А чого потребують ветерани, їхні сім'ї під час психологічної реабілітації? І наскільки важливо вчасно надати таку допомогу? Поговорю про це з Тетяною Руденко, психологиною, головою громадської організації «Вільний вибір». Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! І почнемо з таких підрахунків. 500 військовослужбовців на одного психолога. Це така статистика, зазначена народними депутатами. До Ради вони подали законопроект, яким пропонують запровадити національну державну програму психологічної підтримки та реабілітації військовослужбовців, ветеранів і членів їхніх сімей. На вашу думку, чи впорається один психолог з такою кількістю? І взагалі, яка от ідеальна модель супроводу військовослужбовців з моменту повернення з фронту? Ну, якщо говорити, звісно, сухо цифрами 500 людей на одного психолога, це виглядає доволі нереалістично в короткі терміни. Та? Але ми ж розуміємо, що далеко не кожному військовослужбовцю буде потрібна така підтримка. Тобто ми не можемо поки що сказати, скільки людей буде точну цифру, та? Оскільки людей буде потребувати подібної підтримки, тому що це є вже підтримка спеціалізована верхньої ланки. Тобто спочатку має спрацювати громада, суспільство, вся бюрократична машина, якщо вже буде виникати потреба, медична підтримка, і вже потім, якщо буде потреба, будуть звертатися до психологів. Власне, сказати, що для нас зараз це виглядає дуже реалістично, поки що, на жаль, не можна. Тому що, по-перше, ми не маємо доступу до цифр, по-друге, ми не маємо розробленої державою програми, такої вивіреної, хорошої програми. Поки що ми тільки приступаємо на цьому етапі, наскільки я розумію, держава починає про це думати. Тобто в нас немає стратегії. Я вас правильно зрозуміла? Її просто поки що немає. Чим це може обернутися, якщо стратегії немає, якщо так локально вирішувати це питання? Це обернеться для нас тим, що ми будемо мати велику кількість людей, що будуть мати проблеми з психічним здоров'ям, які не отримують вчасно своєї підтримки, і відповідно ми тоді будемо тушити знову пожежі за рахунок громадського сектору, за рахунок донорської підтримки, за рахунок волонтерської діяльності і ніяк не за рахунок державної політики. Відповідно, черги на таку допомогу будуть більшими, відповідно, навантаження на той же громадський сектор буде вищим. І це буде впливати на доступність до послуги. Тобто держава мала б забезпечити саме доступність до цієї послуги різними способами, включаючи різні механізми, як державний апарат, всі державні органи, надавачі подібних послуг, так і громадський сектор, і так далі, і так ніби в одній концепції, в одному напрямку рухатися. Поки що, на жаль, ми можемо очікувати того, що в один момент, коли у нас почнеться активний процес демобілізації, у нас буде дуже велике навантаження на людей, що вже цим займаються. І займаються, я зауважу, не півтора роки, а займаються вже 9 років. Тобто фахівці є, але їх не підтримують на даний момент. Їх, напевно, буде недостатньо на даному етапі. Важливо, що це фахівці саме, які працюють з ПТСР, не просто психологи, як для цивільних людей. Ви сказали, от перерахували такий довгий шлях військовослужбовців, це підтримка родини, соцпрацівників, сімейних лікарів, бюрократична машина держави. Чи не запізно буде, і як дізнатися, що вже запізно звертатися військовослужбовцю, щоб не втратити оцей момент? Які маркери? Давайте почнемо з того, що ПТСР – це не єдине, що є у ветеранів, і ПТСР – це не тільки у ветеранів. Да? ПТСР – це один з розладів, який може бути як у військовослужбовців, у ветеранів, так і у цивільних людей. Тому, коли ми говоримо ветеран, це не дорівнює ПТСР, я дуже на цьому наголошую, тому що це стигматизує, да, певним чином. Але при цьому маркери щодо принципів психічного здоров'я, що є психічним здоров'ям, за визначенням ВОЗ, да, це можливість справлятися з буденними справами, з буденним навантаженням, це можливість активно вести якусь свою бути учасником в житті громади, це відчуття, що ви можете справитись з чимось, да, і так далі.
Відповідно, якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь, що ви почуваєтесь пригніченими, що є речі, які вам заважають у вигляді різних симптомів, там тривоги, депресивної симптоматики і так далі, це вже є маркерами для того, щоб звертатися за консультацією. Тобто, і нам важливо не фокусуватися тільки на одному розладі, тому що період адаптації – це широкий комплекс процесів, які є або нормальними, да, наприклад, там перший місяць після повернення є нормально відчувати дискомфорт, є нормально відчувати себе не в своїй тарілці, є нормально реагувати на якісь речі, які вже стали незвичними, да, на велику кількість цивільних людей і так далі. Але якщо це триває два і більше місяців, то, напевно, варто, ну, можливо, варто звертатися за підтримкою фахівців. Тобто, ну, і тут дуже широкий спектр, що є маркером, залежить це від періоду, в якому знаходиться людина. Якщо людина вже півроку з дому не виходить, ну, очевидно, що це щось не окей. От, якщо людина при цьому тільки два тижні як повернулась, це нормально ще бути в стані такої дезорієнтації. Буває запізно? Буває запізно, якщо ми говоримо про якісь крайні випадки, да, коли ми можемо говорити там про те, коли або є вже спроби самогубства, або ще які, ну, якщо вони вдалі, да, ці спроби і так далі. Але насправді я би не використовувала термін запізно для психологічної підтримки, тому що насправді на будь-якому етапі можна знайти підтримку, якщо якщо звертатися. Наскільки сьогодні волонтерська система такої підтримки розвинута? Тому, чому питаю? Тому що питання ж в грошах. Комерційні психотерапевти – це далеко не дешева послуга. І чи зможуть собі військовослужбовці дозволити, тим більше, що це, цю терапію варто проходити сім'ями? Цю терапію варто проходити по запиту, інколи родинну, інколи індивідуально. Тобто я би не ставила знак дорівнює між цими категоріями, тому що не завжди потрібно з родиною, інколи треба індивідуально, інколи треба з родиною, залежить. Відповідно, наскільки, ну, скажімо чесно, 9 років система не була створена. 9 років вивозилась в основному для ветеранів військовослужбовців за рахунок саме громадського сектору. І відповідно, або люди, якщо мали можливість, звертались в індивідуальному порядку на комерційних засадах. Це вже на вибір безпосередньо ветерана або ветеранки. І, ну, наскільки ми справляємося? Поки що ми справляємося. Але по кількості запитів, яка йде, ну, вона дуже суттєво збільшується. Ми зараз консультуємо от в період літній в цьому році в 2,5 рази більше, ніж ми працювали в минулому році. І, відповідно, ще більше, ніж поза минулого року. І ця динаміка не буде зменшуватись, вона буде тільки наростати. Так як ми не маємо, ми маємо приблизне уявлення про кількість військовослужбовців, що стоять зараз на захисті, ну, взагалі, в лавах Сил оборони, то, відповідно, ми можемо, от, у нас, якщо ми беремо біля мільйона людей, плюс їх члени сімей, от вам третина держави точно має цей досвід. І можна робити висновки, наскільки нам треба багато ресурсів для того, щоб з цим справлятися. Сім'ї, чиї близькі загинули в бою, чи здійснює на сьогодні держава психологічну підтримку для цих родин? Вона, скажімо так, вона, про неї заявляють, про різні програми, але, скоріш за все, ми це бачимо як в вашому сюжеті на рівні громад, да, на рівні там обласних адміністрацій, або ж, знов-таки, громадський сектор. Відповідно, сказати, що є якась система, на жаль, дуже важко, тому що інформація достатньо недоступна, бюрократичних перешкод для родин загиблих дуже багато, що само по собі дуже ускладнює процес проживання втрати і впливає негативно на цей процес і на ті наслідки, які люди мають після. Після втрати, я маю на увазі. І тому, скажімо, державі точно є над чим працювати. Я дуже запрошую державу включатися в це, тому що масштаб доволі непростий, да, не маленький. Я не хочу, знаєте, тут зараз перебільшувати, казати, що у всіх будуть психічні розлади. Ні, це неправда, але кількість людей просто відсотково, вона, ну, об'єктивно буде немаленькою. Да? Тобто це виклик, який нам потрібно вже починати долати.
А як можна підтримати тих людей, які втратили рідних? Чого не варто робити, аби не поглибити депресивний стан? Ну, по-перше, не варто ізолювати людей, що проживають горе. Горе – це нормальна реакція психіки людини на втрату. Процес горювання не є патологічним. Процес горювання в клінічному сенсі може бути таке розуміння, як ускладнене горювання. Та? Але це вже на розгляд фахівців, які з цим працюють. А коли люди проживають нормальний процес втрати, дуже важливо людей не ізолювати. Тому що я часто бачу, як люди або використовують терміни «Ну, ти ще раз вийдеш заміж, да, для жінки, що втратила чоловіка, ну, в тебе ще все життя попереду». Це є просто табу на такі речі. Я дуже запрошу людей не використовувати такі формулювання, тому що ви таким чином робите тільки ще гірше, робите боляче людям. Тому що в цей момент люди дійсно не бачать нічого такого, і це нормально, наголошую, це є нормально проживати втрату. Втрата не хвороба, а горе не є чимось таким, що варто, знаєте, так закрити і кудись сховати. Це суспільство має підтримати, прожити разом і розділити цю втрату, тому що це і втрата, знаєте, втрата для родини, це зрозуміло, це щось дуже страшне і дуже таке глибоке і темне, да? Але це і втрата кожного з нас, нам треба вчитися проживати горе в здоровий спосіб, і такі от ініціативи підтримки організації, залучення родини загиблих до життя громади, організація якихось там відпочинків, це і хороші ініціативи, що підкреслюють, що люди не одні в цьому, і їм є з ким розділити цю втрату. І це, напевне, найголовніше, що ми маємо робити як суспільство. Пані Тетяна, от слово «тримайся», воно теж сприймається дуже так болісно, я чула при втраті, що воно відсторонює. Ну, це може викликати у людей, тому що не зрозуміло, що означає тримати, за що, за кого, та і люди це можуть, що таке тримайся. Зрозуміло, що ми, як люди, які намагаємося якось підтримувати, це дуже важко знайти якісь слова, але найкраще використовувати все-таки, що ми поряд, ми будемо з тобою, чим ми можемо бути корисні, та, не забувати дзвонити, не забувати приходити, не забувати бути в просторі життєвому людини, зрозуміло, по мірі близькості, та, тут теж треба враховувати, і точно не давати поради, як проживати це горе, тому що кожна людина має свій якийсь унікальний шлях проживання втрати. Я вам дуже дякую за ці поради. Я впевнена, вони будуть корисні. Це була Тетяна Руденко, психологиня, голова громадської організації «Вільний вибір».